Привіт! З вами я, Галина Завійська, це М2 News. Сьогодні у нас особливий випуск. Увесь ефірний час ми присвятимо поверненню легендарної премії «Золота жартиця», яка днями відбулася у столичному палаці «Україна». Як і на кожній премії, розпочалося все із масштабної червоної доріжки. Протягом 2,5 годин українські знаменитості демонстрували усій країні вишукані образи. А глядачі М2 мали змогу побачити все це у прямому ефірі. Про зірок, які вразили нас найбільше на червоній доріжці премії, поговоримо просто зараз. Епатажні, витончені, елегантні та неповторні. Все це про артистів, які з'явились на церемонії вручення Національної музичної премії «Золота жартиця». Розпочалось дійство із масштабної червоної доріжки. Нею крокували найвідоміші представники українського шоу-бізнесу. Музичний супровід для червоної доріжки забезпечив діджей Сендер. Головне, щоб це було і фоново, і при цьому качало, і хороше настроєння створювало. От як-то так, все інтуїтивно. Знаменитості готувались до церемонії «Золота жартиця» не один день. І найбільше часу зірки приділили саме вибору вбрання для червоної доріжки. Декілька днів, спочатку тижня, да, образ збирається, ти маєш примірити, мають речі тобі личити. Червону доріжку ми вибрали давно. Я хотіла вдягнути сукню від Наді Мейхер, і сьогодні вона була на червоній доріжці. Насправді, я ніколи в житті так довго сукню не обирала. Мої пошуки тривали декілька тижнів. Я переміряла десь близько 20 суконь, точно я переміряла. Я неймовірно щаслива, бо в ньому дуже зручно. Інколи вагітним не дуже зручно, там, знаєш, на високих підборах, а тут я навіть в дуже високих підборах. Самі прасували, самі штани підшивали, зачіски самі робили. Що ми зараз робимо? Варили борщ. Варили борщ. Готовились дуже конкретно. Це платье я не бачила, просто хазяйка підказала, где-то там оно лежало, і я поміряла і просто поняла, що це моє платье. Буквально в останній момент я його, будемо говорити так, забрала. Деякі артисти навіть наважились на кардинальні зміни в образі. Я сьогодні трошечки в іншому амплуа, тому що я постійно в кросівках, у такому пацанячому комбінезончику, а сьогодні я трошки інша. Я просто сказала своїм стилістам, що пісня ніжна, трохи така чарівна, казкова, тому я хочу виглядати трохи як феєчка. І вони так мене і налаштували, і ми підібрали такий одяг. А декого відродження легендарної премії «Золота жартиця» надихнуло на серйозний креатив. Я така зефірка, але це точно сексуальна і ніжна, витончена. Тобто, я не знаю, мені дуже комфортно, я кайфую. Це тут залишилося просто кілька таких золотих пірінок від «Золотої жартиці». Оленка Даць постаралася, шила цю сукню, створювала дизайн. І коли ми з нею примірялися, зрозуміла, що це буде форматно, власне, до сьогоднішньої премії. Тому я сьогодні ось така. Нарешті ви бачите, хто в нас в шоу-бізнесі «Золота жартиця». Загалом червона доріжка премії «Золота жартиця» тривала більше 2 годин. Голосом зіркової ходи став Роман Дрібний. А от у прямому ефірі каналу М2 дійство коментували ведучі Денис Жупник і Таня Лі. Я хочу нагадати, що генеральний спонсор події – Українська національна лотерея. Головний оператор удачі. З нами щастить! Ну і звісно ж, із найбільшим трепетом усі присутні на церемонії чекали на вручення статуеток у 12 номінаціях. Хто став рекордсменом «Золотої жартиці» та виніс із зали одразу кілька статуеток? Як голосували члени експертної ради? Про усе це у наступному сюжеті. Національна музична премія «Золота жартиця» відзначила найкращих українських артистів у 12 номінаціях. Переможці кожної з категорій отримали статуетки у вигляді пера «Золотої жартиці» із оновленим більш сучасним дизайном. Сьогоднішнє возрождення – це новий толчок для виконавців. Я думаю, що в наступному році
конкуренция уже будет, безусловно, намного еще острее. Мне очень приятно, что мы все-таки остановились на возрождении именно легендарной премии, потому что я считаю, что большинство историй, связанных с украинскими артистами, писалось, наверное, на премии «Золотая жар-птица». Справжніми тріумфаторами премії стали Олег Винник і Таяна. Винник здобув перемогу одразу у двох номінаціях – «Співак року» та «Народний хіт». В останній категорії, до речі, володаря статуетки визначали не члени експертної ради, а прихильники. Відкрите голосування тривало на сайтах каналу М2 та радіо для гарного настрою «Мелодія FM». Я взагалі не сподівався на одну, і якось я людина, яка більше займається другими справами, там творчість, люди, концерти. Я ніколи не думав про такі речі, але коли отримуєш таку гатунку нагороди, національну премію, це круто, це достойно. І я вдячний людям, котрі мене оцінили, і особливо глядачам, слухачам, і, звичайно, професіоналам. А от Таяна отримала не тільки звання найкращої співачки, а ще й перемогла у номінації «Кліп року». Експерти визначили спільну роботу Таяни з власним продюсером Аланом Бадоєвим «Шкода». Спасибі великі вам всім за те, що ви оцінили мене. Спасибі Таврійські ігри. Спасибі всім моїм шанувальникам, які ходять до мене на концерти, які слухають мою музику. Я обіцяю, що я буду творити ще більше, ще краще, тільки для вас. Найкращими гуртами в жанрі поп і рок назвали «Дзідзьо» та «Антитіла» відповідно. Хітом року визнали пісню «Калина» співачки Альоша. Нам безмежно приємно отримати нагороду, а особливо таку історичну нагороду. Проривом року стала Тарабарова. До речі, саме на премії «Золота жар-птиця» співачка вперше вийшла у світ при Надії. Господи, не можна ж так нервувати вагітній! Слухайте, друзі, я навіть не готувала ніякі слова. Я дуже вражена. Я неймовірно щаслива. У номінації «Нові імена» переміг проєкт «Казка», а от гурт «Каднай» здобув премію у номінації «Інді». Ця статуетка стала першою в кар'єрі колективу. Уже приємно знаходитися в номінації було. Уже приємно було. І для нас це вже було велике досягнення. Композицію «Журавлі» гурту «The Hardkiss» було названо «Баладою року», а приз у номінації «Денс Хіт» віддали пісні «Танцювати» Злати Огнєвіч. Дякуємо, друзі! Я так її хотіла! З дитинства! Правда, це дуже неочікувано, це дуже емоційно. Мені хочеться піщати, танцювати. Ми будемо танцювати, я буду для вас працювати і співати для кожного хлопця і дівчата в цій залі. Нагадаємо, що визначення переможців Національної музичної премії «Золота жар-птиця» відбувалось у два етапи. П'ятірки номінантів складали за рейтингами кліпів в ефірі телеканалу М2, а от володарів статуеток обирала поважна експертна рада. Аби забезпечити повну прозорість, анкети її членів вже на наступний день після церемонії було оприлюднено на сайті каналу М2. Та, звісно ж, зірки підіймалися на сцену «Золотої жар-птиці» не тільки за нагородами. Півтора десятки вражаючих виступів підготували топові українські артисти спеціально для церемонії. Чоловіки-привиди, 3D-проекції, бійки, танці на пілоні та ще багато інших вражаючих постановок побачили глядачі премії. Про найяскравіші номери – далі у M2 News. Повернення Національної премії «Золота жар-птиця», звісно ж, супроводжувалось грандіозним концертом топових українських артистів. Задля того, аби виступ на церемонії відбувся на найвищому рівні, деякі з виконавців проводили репетиції просто під час своїх всеукраїнських турів. Ми в турі готувались, 15 репетицій. Це були класні репетиції, багато позитивних емоцій. Ну, як правило, репетиція асоціюється з паханиною, та? Там треба пахати, думати, що, куди стати. Виходимо, там всі мокрі, а насправді це була якась така дуже захоплююча така роль на певний момент, тобто якось воно мене так завлекло в процес репетиції, що я навіть не пам'ятала, як там пролітали 2-3 години і те, що я виходила там мокра. Хоч на «Золотій жар-птиці» виступали переважно артисти з багаторічним досвідом, хвилювання перед виходом на сцену не вдалося уникнути навіть їм. Малила,
Звісно, якісь є переживання, але вони світлі, більш, напевно, трепету якогось такого. Немає, знаєте, якогось переживання, що щось не вийде. Навпаки, завжди дуже приємно виходити на сцену і виступати поруч з такими класними, крутими українськими виконавцями. Звичайно, хвилювання було перед виступом зараз, тому що це прямий ефір. Є багато аспектів, які залежать не від мене, технічних, власне. Тому я хвилювався. Рок-гурти в основному зробили ставку на потужний саунд, а не на складні постановки. Пісня красива, вона сама за себе як постановка. Ми вирішили зробити просто зірковий такий настрій, космічний трохи, і в принципі, я думаю, я, мій одяг, хлопці, це все, що потрібно. Хочеш я з небес зіроньку? Для того, щоб створити таку камерну атмосферу, ми запросили на сцену людей, з якими записана ця пісня на студії. Це альт, скрипка і віолончель. Повністю виправдали потрапляння у номінацію «Балада року» музиканти гурту «Скай». У фіналі їхнього романтичного номеру фронтмен команди Олег Собчук просто на сцені зізнався у коханій дружині. Я тебе люблю. Кохаю тебе. Сподобалось мені, я не знаю, як колективу. Ну, мені дуже хотілося, щоб балет вийшов і станцював під якусь нашу пісню. Ну, і мені сподобалось. Ретельно до свого номеру готувалась співачка Альоша. Виконавиці довелось навчитись танцювати на пілоні, що виявилось не таким-то й легким завданням. Потекла текіла. Заміжня мама двох дітей, на оці, як вона називається, з роздягненим чоловіком. Я ніколи до пілону не торкалася до цього моменту. Звичайно, я не танцювала. Я просто трималася. І для мене це вже було складно, тому що для того, щоб працювати на пілоні, треба намастити руки там борошном, я не знаю, в чому вони там мастять. А я переживала, в мене руки долоньки пітніють, воно все слизьке. Текіла потекла, скрізь було гаряче. Співачка Наталка Карпа показала на сцені зворушливу історію кохання з чоловіком, більше схожим на привида. Ми собі поставили якийсь такий маленький план, так? Ввести в такий романтичний, невеличкий транс, я не знаю, всіх глядачів. Насправді це був технічно дуже важкий номер для режисерів, для операторів. Гурт «Каднай» влаштував на сцені запальні танці та фірмове шоу з ударними інструментами. Мы такие всегда на каждом концерте. Это наш мир, с которым мы постепенно знакомим и слушателей, и зрителей. А Соня Кей разом з балетом «Фрідом» виконала сексуальний танець під свою ліричну пісню «Слухай своє серце». Романтичне, жіноче і сексуальне шоу. Монатік на «Золотій жарптиці» виконав композицію «Цей день», записану у дуеті з Ніною Матвієнко. Щоправда, народна артистка наразі знаходиться на гастролях у Торонто, тому на сцені вона постала у вигляді 3D-проекції. Танцювальний номер, який завершився бійкою сексуальних секретарок, показала співачка НК. А завершили шоу спільним виступом All Stars Мазгі Entertainment. Банда Потапа виконала свою першу україномовну пісню «Промінь», записану спеціально до церемонії «Золота жарптиця». Таким було повернення легендарної національної музичної премії «Золота жарптиця». Нагадаю, що генеральний спонсор події – Українська національна лотерея. Головний оператор удачі з нами щастить!
Ну а ми з вами побачимося рівно за тиждень. Тоді розповім вам про головні шоу бізнесові новини. Гарного вам настрою і до зустрічі в ефірі М2. Па-па!